Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановні колеги депутати, шановні громадяни України, а зверніть увагу, сидить у залі парламенту зрадник Симоненко, і виходять дівчата з його фракції і захищають Симоненка. А ти чого, Башльоп, під юбкою баби заховався? Іди сюди, лексику використовуйте, будь ласка. Да. Іди сюди і розказуй, почому родину сволоч продав. Ти за чим їздиш у Москву, ФСБшник продажний? Ти скільки грошей тратиш на підривну діяльність? Ви кажете, я хочу Симоненка розстріляти. Да не я хочу його розстріляти. 90% українських громадян хочуть його розстріляти, закопати і четвертувати. Я хотів би заявити, як лідер Радикальної партії, що наша фракція у Київській міській раді Радикальної партії буде в опозиції до фракції «Удару», адже ті люди, які попроходили по мажоритарці від «Удару», це люди колишнього мера космоса Черновецького. То тільки що состоялось собрання фракції партії регіону, і на собранні фракція прийняла рішення, що, учитывая те, що ви взяли власть в свої руки, и мы видим, что у вас есть все возможности сформировать и правительство, и выстроить структуры власти, мы приняли решение, что мы уходим в оппозицию. Олександр Сергійович, перш за все, ви повинні вибачитися перед українським народом за вбивство людей. Олег, я прошу сісти на місць. Кайся перед людьми. Олег, сядь, будь ласка. За вбитих людей, за те, що довели твої руки, оці махання довели до... Олег, я прошу сісти на місці. Не зривайте нараду. Не зривайте нараду. Вони розказують, що вони в опозицію. Вас народ в опозицію відправив. Народ вибачайся за вбитих людей. А не прежде всього. Прежде всього смерті його. Я прошу. Ні, так совісті немає. Я прошу, шановний народний депутат. Уважаємо колеги. Ми вас відправили в опозицію. Народ відправив вас в опозицію. А ви вибачайте за смерті, за вбивства, за те, що країну розкололи. І кайтеся тут, а не сидите прежде всього. Совісті немає. Слухай, сам підеш, Марі. Шановні громадяни України, я вам скажу, що зараз у Верховній Раді смердить політичними трупами. З'явилися комуністи, з'явилися регіонали, які грабували країну, десятки мільярдів доларів вивели за кордон, пограбували кожного пенсіонера, кожного чорнобильця, кожного ветерана, кожного інваліда. І сьогодні вони виходять і льють крокодилячі сльози, як бачите, погано країні живеться. Моя вам порада – верніть усе накрадене. Верніть золоті унітази, верніть золото, верніть 70 мільярдів доларів, які вкрали, і тоді наші українські люди заживуть нормально. І не буде потреби затягувати пояси. І до вас, Олександр Валентинович, ви чого політичні трупи називаєте друзі? Це обмовка по Фрейду чи як? Які вони вам друзі? Тамбовський вовк вони, друзі, українському народу. Ганьба! Шановні громадяни України, щойно Верховна Рада, а точніше депутатські фракції комуністів і недобитки банди Януковича не проголосували за закон щодо боротьби з тероризмом. Я думаю, що «Удар» це помилився, і зараз він проголосує за закони про боротьбу з тероризмом. А ті, хто свідомо не підтримує боротьбу з тероризмом, регіонали і комуністи, винести паразитів на вилах з Верховної Ради. Геть звідси, дармоїди! Геть звідси, посібники окупантів! Колабораціоністи, зрадники! Ганьба! ВГТРК «Росія», шпигуни, російський канал, який займається пропагандистською кампанією. Я позбавив вас акредитації. Руки звідси. Руки прибрав. Ви позбавлені акредитації. Це можете забрати.
Це забирайте, акредитації ви позбавлені. Олександр Валентинович, до вас пропозиція дві. Перше, я думав, у нас після революції семафора Чечетова вже в залі немає. Він продовжує працювати. Чого він махає руками? Дайте йому лікаря, якщо в нього хвороби. От, і водночас я хочу вас попередити і найбільшу фракцію в міській раді «Удару», по списку якої пройшло багато, точніше, по округах пройшло багато людей, я думаю, яких би київська громада не хотіла бачити в міській раді. Я вам хочу сказати, що ми та щука, яка вам жирним карасям не дасть дрімати, не дасть красти, не дасть зловживати. Шановні колеги депутати, я вам розкажу, як врятувати село. Перше, треба почати з Верховної Ради. Скоротити до 200 чоловік чисельність дармоїдів, усіх інших відправити на буряки в село, на картоплю в село, ви візьміть тяпку, ви візьміть граблі, ви хоч знаєте, з якого боку до тієї корови нещасної підходите? Серед біло дня розстрілюють людей! По наказу наркомана, так званого мера Слав'янська Пономарьова, який кожен день просить по 100 кубіків трамадолу, бо їм надо на блокпости йти угашеними під наркотою, бо по-іншому вони не йдуть. І розстрілюють за те, що люди відмовляються йти воювати. То поїдьте туди, продажні комуняки, поїдьте туди, недобитки Януковича. Бачите, як вони обнагліли? Вони вже нам лекції читають. Убивали людей, розкололи країну, тепер йому щось не подобається. Посип голову пеплом і в монастир до кінця життя. Або на лаву підсудних разом з Януковичем. Шановні громадяни України, Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановні народні депутати, а багато з тих, хто не голосував, не шановні. І тому, коли вас звідси винесуть на вила, не питайте, чого вас виносять. Бо ви не розумієте, мовчіть, комуняки драні. Де правосуддя? Де конституційна норма про обов'язковість виконання рішення суду? Ви регіонали і комуняки, оця гідра, оцей симбіоз олігархів і комуністів, ви знищили незалежне правосуддя, ви розтоптали конституцію, і сьогодні ви продовжуєте сидіти у Верховній Раді, сьогодні ви продовжуєте знищувати Україну, мовчіть, держиморди, мовчіть, зрадники, бачите, як ця гідра кричить? Бо правда в очі коле, бо ваше місце давно на смітнику історії, а ви сидите трухляві пеньки у Верховній Раді. Гнати вас всіх в шию треба і пенсії позарбирати. Дармоїди, ганьба комунякам і регіонам. Но... Подивіться, будь ласка, на це телеканал Росія, понимаете? Подивіться, будь ласка, на це на манікюрене і на педикюрене существо. Про що він може ще говорити, цей підерас, вибачте мене. Він погрожує всьому світу ядерною зброєю. Хай він з собою розбереться. Послухайте мене. Значить, Україну ми можемо захистити лише коли ми будемо діяти рішуче. Будь-яка політика. А підерас це парламентське враження? Да, це в даних умовах це парламентське. Скажіть, як ви оцінюєте ці виступи Януковича, заяви ці з Ростова? Що це таке взагалі? Та шизофренік. Він хвора людина, неадекватна людина. Це клептоман, який всі 4 роки грабував країну, будував Межигір'я, щоб своєю страхою сидіти на золотому унітазі. Це все депутати від комуністів. Тому я дивуюся, чому комуністична партія досі не заборонена, як злочинна організація, як посібники ворога, як колабораціоніст. І я пропоную, Олександр Валентинович, ставлю пропозицію знову вилучити Симоненка з зали для того, щоб ним тут і не воняло цим гнилим, продажним, ФСБшним агентом. Коли ти, подонок, виходиш сюди, коли ти розказуєш, як ми убиваємо людей, ви їх убиваєте, ви розколюєте країну. Ви почули тут хоч одне слово засудження незаконного референдуму від комуністів? Ні, не почули, бо вони за завданням Росії розколюють нашу країну. Вони досі кажуть, що вони народні депутати. Шльондри ви продажні, проститутки ви політичні.
інформація. Харківські угоди між Росією та Україною підлягають денонсації, заявив прем'єр-міністр Росії Дмитро Медведєв. І він вважає, що в Росії виникає втрачена вигода у розмірі 11 мільярдів доларів. Про те, що харківські угоди підлягають денонсації, я вже кілька років про це розказую. Так, але тепер вони вимагатимуть від нас. Ні, ну добре, що вони почули нарешті мене і Медведєв. Я сподіваюся, що і Путін мене почує. Якщо почує, то я йому хочу сказати, що Вова, зупинися, бо ти тут знайдеш свою смерть в українському лісі Чернігівському чи в українських степах донецьких, якщо ти зі своїми окупантами будеш далі лізти на Україну. Я хочу показати ось оцей прапор так званої, допоможи, оцей прапор так званої Донецької Республіки. От гляньте на оце лахміття гітлерівське. От з кожною оцією тряпкою буде отаке саме. Ми його знищимо, оцю заразу з нашої землі ми знищимо. Не буде. І отак, як гітлерівські ці топтали, отак і ми оце потопчемо. І отак буде з кожним, хто прийде на українську землю зі зброєю в руках. Зараз по залу, шановні колеги, ходить Царьов. Подивіться, он він стоїть. Появився. 2 місяці робив все, щоб знищувати країну. Сьогодні московський господар, йому дали команду прийти до зали. Я кажу Царьову, він не має ні жодного морального права називатись народним депутатом України. Ви не маєте жодного права бути в приміщенні українського парламенту. Іди у ФСБ, де ти отримуєш зарплату. На ефірах лієш бруд на Україну. Закликаєш до розколу України, до знищення України. Ви повинні скласти мандат депутата. Ви не маєте жодного права бути в залі українського парламенту. Ви підтримуєте сепаратистів, злочинців, ви підтримуєте розкол України. Олександр Валентинович, через зрадників, через російських диверсантів, через подонків, які вбили, збили наш літак, убили 50 наших військовослужбовців, я пропоную на майбутнє, для того, щоб уникати цих катастроф, цих трагедій, у кожен літак, який буде транспортувати наших військовослужбовців на фронт, сажати по керівнику фракції партії регіонів і комуністів. Можливо, це врятує наших бійців. Слава Україні!